Наскільки безпечний громадський активізм на Хмельниччині? Це тема дня. Усіх вітаємо. Нині роковини загибелі херсонської активістки Катерини Гандзюк. Нагадаю, її обіляли серчаною кислотою влітку 2018-го, а після трьох місяців боротьби за життя Катерина померла у реанімації київської лікарні. У ці хвилини на Майдані Незалежності у Хмельницькому і низці інших міст відбуваються акції «Рік без Каті». Там працює наш колега Богдан Семенюк. Скільки людей зібралося і чого домагаються, сподіваємось зараз почути від нього. Близько 50 чоловік зібрались на Майдані Незалежності у Хмельницькому на всеукраїнську акцію «Рік без Каті». Наразі ми спілкуємося з громадською активісткою Лесею Стебло. Пане Лесе, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, що означає така кількість людей зібралися на Майдані? По-перше, це прийшли ті активісти, які завжди небайдужі, які підтримують будь-які акції, які несуть якусь прогресивну силу для суспільства. І я радію, що люди з різних громадських організацій, але з активних організацій, які мені байдуже, сьогодні зібралися, знайшли час і прийшли запитати, хто все ж таки замовив Катю, тому що вже прийшов рік, на жаль, ми не маємо відповідей. Хочемо сподіватися, що у той Бог, який сьогодні свічу символічно, все дає нам надію, що ми отримаємо відповіді на цю проблему, знати забути. І вони будуть покарані. А чого учасники акції вимагають? Вимагають назвати імена замовників, що ці люди, які спричинили смерть Катерини Гандзюк, були покарані і отримали відповідно до нашого законодавства покарання. Дякую. І повертаємося у студію. Про правові аспекти діяльності громадських організацій поспілкуємось нині у студії з виконуючим обов'язки начальника відділу державної реєстрації друкованих ЗМІ та громадських формувань Головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області Віталієм Лемішевським. І наскільки безпечно у нашому краї бути громадсько активним, поговоримо із співголовою Ради реформ Хмельниччини, головою громадської організації «Жар» Альоною Березою. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Альоно, от ви прямо з акції, ми щойно почули Лесю Стебло. Як ви вважаєте, 50 чоловік зібрали сьогодні на акцію, це багато чи мало і... Що це означає по-вашому? Для Хмельницького це багато. І, звичайно, ми, як така проактивна частина населення, звичайно, хотіли би, щоб наші ряди збільшувалися, але показує досвід моєї діяльності з 2014 року і такої активної там, з 2015-2016 року, на жаль, настільки там в великої кількості не збільшується. Тобто ми практично всі один одного знаємо, але для мене такі акції важливі не кількістю людей, а саме тим, що ми абсолютно різні. Можливо, в своїй діяльності ми не настільки пересікаємося. Можливо, в деяких питаннях ми маємо інші точки зору. Але такі акції у нас в місті, вони мають таку властивість поєднувати. І тому сьогодні я не могла пропустити цю акцію, тому я там, хоча б там, невеликий проміжок часу, я побула з колегами, я показала, що мене також мучить це питання, і прийшла до вас, щоб більш активно поговорити про те, як нам працюється. Працюється нам, на жаль, не настільки спокійно. Хоча, враховуючи, що я була монітором в проєкті «Захисти» асоціації однієї, я не можу сказати, що в нас настільки прям аж тиха область. Альона, ми трошки пізніше про це поговоримо. Пане Віталію, от якщо людина вийшла на акцію, відтак, ну, можна сподіватися, що має активну життєву позицію. Чи правильно її називати громадським активістом? Чи взагалі існує таке юридичне визначення? Ну, я думаю, що чи називати, будь-яка людина має свою життєву позицію. Думаю, що якщо вона виявляється, скажімо, десь в якомусь середовищі, то людина хоче показати себе і показує себе відношення до певного якогось питання. Думаю, що юридично
такого немає, так як визначення, але в загальному будь-яка людина виявляє свою громадську позицію, значить я вважаю, що це все-таки так. Альона, як ви вважаєте, от, хто достойний називатися громадським активістом, громадським діячем, і яка різниця між активістом і діячем? Ну, законодавство в даному випадку не настільки досконале, і ну, там дуже довго вже точаться такі перипетії, кого відносити до громадських активістів, кого не відносити. В принципі, як і, наприклад, в журналістському секторі. В нас так само під вибори, наприклад, штампують посвідчення, і так само не можна там чітко визначити, хто є дійсно журналістом і хто просто таким стає на певний період часу. Те ж саме відбувається в громадському секторі, але ми маємо фільтри всередині. Тобто в об'єднанні в нас є громадські організації. Ми розуміємо, хто чим на сьогодні, так можна сказати, дихає. Тому в нас є певні фільтри внутрішні. І так ми стараємося триматися один одного. От ви себе називаєте громадською активісткою чи діячкою? Ну, по рівню розвитку починала я з активізму, тому що починаючи там 14-15 рік, це були такі інтуїтивні якісь акції, це було таке більш волонтерські якісь, можливо, ініціативи. На сьогодні просто я звикла себе називати більше діячкою, тому що ми позиціонуючи себе і в деяких питаннях як експерти, тому ми вже себе підняли трішечки на рівень, хоча це так само чітко тільки наше просто там бачення себе і там те, що нас називають, ну, сприймають так, ті, хто з нами спілкуються в повсякденній роботі, сприймають більше нас як за громадських діячів. Ну, активісти в нас більш інтуїтивно так асоціюються, це люди, які підтримують певний період часу, але для них це не є там якоюсь такою напрямком життєдіяльності. Люди, які більше займаються громадською діяльністю, вони себе окреслюють наявністю громадської організації. Це не одна особа, тому що в нас є й випадки такі, що там громадська організація це там імені однієї особи. Все ж таки, ті громадські організації, які в нас більш проактивні в області, вони все ж таки мають за керівниками своїми не одну людину, а це об'єднання все ж таки громадян. Пане Віталію, цікаво, от скільки у нас офіційно зареєстрованих в області громадських організацій? Ну, на сьогоднішній день зареєстровано близько 1900 громадських організацій. Це статусом юрособи, тому що є громадські організації, які є ще діють без статусу юрособи, ну, у нас десь їх близько 300. 1900. Це з якого року от вони реєструються і на сьогодні вони не ліквідовані, а так і вважаються громадськими організаціями? Ну, реєструються ще в 2013 році був вже новий закон про громадське об'єднання. Вони реєструються, ще реєструвалися з 90-х років. Ще й колись виконавчі комітети їх реєстрували, пізніше передали вже юстиції це право. І припиняються, ну, припиняються громадські організації не так часто, як створюються. А наскільки активно вони створюються? От якщо порівняти, наприклад, 3 роки тому і в 19-му році, коли було активніше? Якщо 3 роки тому, то дуже активно. Прямо тому на сьогоднішній час десь близько 100 організацій з статусом юрособи це в цьому році зареєстровано. Хоча ну, 3 роки назад не згадаю там, але в минулому році за весь рік в 2 рази менше було десь зареєстровано, десь 60, десь так, 65 було зареєстровано за весь рік. На сьогоднішній день ми вже маємо вже майже 100 організацій. Я думаю, до кінця року. Зазвичай така тенденція в кінці року активність створення організації. То думаю, що більше їх буде. Ну, ви реєструєте, але їхню активність навряд чи, я думаю, відстежуєте. Можливо, Альона, ви більше знаєте, наскільки активні вони? Це ж 1900 організацій. Є проблематика з тим, що все ж таки, на мою думку, організації статусом юридичної особи, вони все ж таки би мали перевірятися хоча б в контексті там звітування. Тому що юридична особа, знаючи там як свою громадську організацію, ми кожного року звітуємо перед податковою, ми звітуємо перед статистикою. Тому і це є показником того, що все ж таки громадська організація, вона активно щось хоча б робить. А коли громадська організація ще співпрацює з донорами, то вона ще й звітується і про ті кошти, які вона отримала, і які вона використала от, у певний рік. Тому, на мою думку, якщо організація не здає звітність, то тут говорити вже про наявність тієї організації взагалі важко. Але дійсно проблематика є в нас з тими організаціями, які шляхом повідомлень.
питання. Абсолютно ніяких вимог немає. Просто здається там перелік документів, і далі вони собі просто чи вони роблять якусь діяльність, чи не роблять. До речі, не можу сказати, що я там буду чисто 100% права, що в нас така активність відбулася в цьому році, але я би її пов'язала більше навіть не з громадською діяльністю, а з політичними певними процесами. У нас були вибори, і нам дуже було кандидатам, різним політичним силам дуже було вигідно створювати громадські організації, тому що от ми аналізували виборчі фонди кандидатів, і досить часто певний такий об'єм різних активностей саме реалізовувались через громадські організації. Є такі, які не дуже сильно довго думають з назвою і дублюють назву, наприклад, політичної сили. А є такі, які просто там імені себе роблять, благодійні фонди або громадські організації, а є просто називають відокремлено, але все рівно можна пов'язати через засновників з кимось. Тому, мені здається, БУМ можна пов'язати з двома виборчими кампаніями. Ну, це мої здогадки. Я хотів би сказати, що до звітності взагалі громадські організації повинні десь опубліковувати свої звітність, хоча б як мінімум мати якісь свої інтернет-ресурси чи ще, щоб було до громадськості вони доведені, не тільки щось брати, якісь потреби, воно повинно. І взагалі на сьогоднішній день ще ми продовжуємо припиняти ті громадські організації, які були колись свій час, десь останні були рішення судів, які подавали фіскальна служба щодо неподачі, от саме звітності. Угу. Потім це припинилося, не було, але все-таки ми зараз закінчуємо ці організації припиняти. І це ми робимо. От коли громадська організація офіційно реєструється, от члени цієї організації все ж отримують більше прав чи обов'язків? Члени організації отримують, крім прав, обов'язки також. Тому що вони повинні тут є різниця щодо статусу і без статусу. Як вже Альона зазначала, що ці громадські організації без статусу юрособи, там взагалі вони можуть працювати без статуту, і в них взагалі може просто уповноважена особа, яка просто представляє громадську організацію. І взагалі хотів би зазначити, що ці громадські організації, вони взагалі трошки обмежені в своїх правах. А саме громадські організації з статусом юрособи, крім всіх тих загальних, які передбачені для громадських об'єднань, можуть бути учасниками цивільно-правових угод, набувати майнових і немайнових прав, здійснювати так само відповідно до законодавства свою діяльність через органи державної влади, органи місцевого самоврядування, засновувати засоби друкованих газети, друковані ЗМІ, також можуть брати участь у дорадчих органах, які створюються державними органами та органами місцевого самоврядування. І оце саме обмежується організації без статусу юрособи. Вони не мають повноважень і права, скажімо, брати участь в цих діях таких. Активний учасник перших неформальних ще громадських об'єднань Поділля, громадський діяч і журналіст Богдан Теленько телефоном розповів про різницю громадських ініціатив у 90-х і теперішніх, і коли було безпечніше. Послухаємо його. Якщо порівнювати, наприклад, беремо умовно початок незалежності, 90-ті роки, 2000-ні, бо є градація в цих підходах до громадських рухів і нинішніх, то якщо кажемо про принципові громадські ініціативи, які десь зачіпають гострі суспільні проблеми, на мій погляд, то безперечно різниця є. На відміну, скажімо, від 90-х років і навіть десь так з початку 2000-х, не було монетарної складової таких ініціатив громадських справжніх, я маю на увазі, а не фейкових. Нині громадський рух більше на мій погляд, зациклений на гранти, на інші речі. Такого в свій час не було. Це не значить, що гранти – це погано, але у 90-ті роки наш, умовно кажучи, ризик нічим не виплачувався. Це була справді ідейна спонука. Ми маємо те, що маємо. І громадянське суспільство також нічого не виникне. Якщо скажемо про складову ризику, тоді було складніше.
От тоді було складніше, активісти ризикували більше, так вважає Богдан Теленько. Ви як вважаєте? Ви зауважили, Альона, що з 2014 року ви почали займатися діяльністю. От вам як було тоді чи тепер? Ну, я не можу сказати, як було тоді, тому що тоді я ще ходила в школу і трошечки я пізніше. Не за 90-ті роки, а за початок якщо вашої порівняти, діяльності. Якщо порівняти, ну, мені, напевно, зараз складніше стало, тому що більше маю ризиків в своїй діяльності, тому що, я ж казала... Вони пов'язані з розширенням вашої діяльності, вони, з заглибленням? Вони пов'язані з тим, що в 15-му році ми більш інтуїтивно робили свою діяльність. Mm-hmm. Тобто ми нікому не створювали якісь такі незручності. На сьогодні, якщо ми про щось говоримо, це, звичайно, про зачіпає чиїсь інтереси, і це, звичайно, сприяє тому, що люди починають цікавитися. Я це говорю не просто там з надуманого, я це говорю з практики. Тобто будь-який наш матеріал супроводжується тим, що починають люди цікавитися нами, хто ми і що ми. Ну, до прикладу, я з квітня місяця, це я так зараз вже хочу в публічну площину пустити цей меседж, я з квітня місяця отримую спамові дзвінки на свій номер офіційний телефону, який я не змінювала багато років. Тобто люди ціленаправлено час від часу сідають в інтернеті, реєструють на різних сайтах мені на перезвон. Я це сприймаю, звичайно, як телефонний такий спамінг, який хоче вплинути на мою діяльність. Тому що це реально робить в таких певних контекстах незручності. Це не один дзвінок, це за день може бути до десятка дзвінків. І це вже відбувається там близько півроку. Тобто це показує, що щось все-таки в нашій діяльності було достатньо ефективним, і комусь ми добряче перейшли дорогу. Ну, з цих дзвінків ви щось чуєте, вам там погрожують, ні, чи попереджають? Це просто я вважаю, що просто це такий дискомфорт організовується. Просто людина розуміє, що це відволікає від повсякденної роботи, і вона, можливо, отримає від цього задоволення. Я не можу пояснити, але я вже купувала машини, я вже на різні бізнес-тренінги ходила, тобто люди, і я розумію, що люди, які перезванюють, вони роблять свою роботу, їх не можна звинуватити. Але інколи це, ну, такими темпами дуже значними відбувається, і тому дуже важко там займатися цим, ну, своїми справами, коли постійні якісь ідуть. А відповідно, в своїй роботі я, ну, мені важко фільтрувати номера телефонів, які до мене телефонують, тому що дуже багато людей телефонують з невідомих номерів і звертаються до громадського сектору, там або до журналістів. І тому повністю відмовитися від підняття слухавки ти не можеш. І в той же час ти такому на роздоріжжі. От така ситуація. Пане Віталію, коли члени громадської організації от вже зареєструвалися, верніш, коли люди є от членами зареєстрованої громадської організації, яка має відповідний статус, от вони більш захищені законом? Ну, вони є членами організації, і, скажімо, вони вже їм, як організація, може більш надати допомоги, вони можуть швидше звернутися до своєї організації, до своїх товаришів, спільників, які мають свою певну спільну мету, ціль. І я думаю, що вони все-таки більш згуртованіші, тому що частіше зустрічаються, частіше збираються, обговорюють якісь різні тематику, які це, я думаю, вважаю, що все-таки, да. От кількістю саме потерпілих громадських активістів ми поцікавились в обласній прокуратурі, на що прес-секретарка Оксана Греля відповіла, от зацитую, відповідно до єдиного звіту про кримінальні правопорушення, ведення обліку потерпілих у кримінальних провадженнях за окремою категорією громадські активісти не передбачено. Альона, от ви не обмежені там назвами, наказами структур, чи знаєте ви про випадки, коли активісти потерпали від переслідувань чи тиску, можливо, ви особисто, крім дзвінків? Ну, для мене там показовим прикладом є ситуація з громадським активістом Василь Гандзюк. В нього у 2014 році було побиття. І, чесно сказати, до цього часу в правоохоронних органах, хоч в поліції я була щодо цього питання, відповіді немає. Тобто розслідування ніби рухається, ніби не рухається, і взагалі не зрозуміло. І людина до цього часу... Він одне прізвище має просто з Катериною Гандзюк, чи це... Ну, це так співпало.
мало, але це ще було там за майданівські часи, і до цього часу, на сьогодні 19 рік, людина не має ніяких відповідей. Так само от в нашому моніторинговому звіті ми висвітлювали і питання громадського активіста Старокостянтинова. Там так само була надумана справа, яка закривалася, а потім її закрили неправильно, і вона знову була відновлена. І до цього часу не зрозуміло, що з цією справою. І людина вважає, що просто цю справу не закривають з метою тиску на нього. Ну, я не хочу робити там так якусь правову оцінку, тобто я не занурююся в самі справи, я говорю про ті випадки, де люди самі, в принципі, вважають, що це на них тиск. Мій яскравий приклад, який ще був останній час, це коли в нас була така резонансна ситуація ще з одним громадським активістом в місті Хмельницькому. І я, враховуючи, що працювала от в цьому, з колегами щодо захисту громадських активістів і журналістів, я ходила на суд, коли розглядали запобіжний захід. І, чесно сказати, мене дуже здивувало, коли мені через деякий час почали телефонувати правоохоронні органи. То вони, не викликаючи мене офіційно, починали телефонувати слідчі і розповідати, що вони хочуть поспілкуватися. Ну, на мою таку позицію, що я перепрошую, але має бути офіційно. То я маю розуміти, в якому статусі ви зараз зі мною розмовляєте. Тоді було близько 50 людей в цьому судовому засіданні. Ніхто там, близькі люди, яких перший раз бачили. Але чомусь самих таких відомих в нашій області починали обзвонювати слідчі і хотіти з ними переговорити. Я на той момент, я чітко навіть цей меседж передала і керівництву сьогоднішньому, що я вважаю такі от речі, як тиск на мене, як на людину, яка просто незалежно прийшла в судове засідання як вільний слухач. От начальниця сектору комунікації управління Нацполіції Інна Глега нагадала про випадки, коли саме активісти були фігурантами кримінальних справ. Послухаємо, продовжимо. За останні роки я пам'ятаю два факти, які мали місце у 2017 році, коли громадських активістів притягували до кримінальної відповідальності. Були відкриті два кримінальних провадження. Одне було у березні, тоді на гарячку затримали активістів, які вимагали $600 США за невчинення перешкоди при призначенні та перебуванні керівника комунального підприємства області на посаді. Інша така ж прикра історія була у вересні 2017 року. Тоді громадські активісти вимагали $10,000 хабара у забудовників. В обмін на зазначену суму зобов'язувалися не створювати перешкод під час зведення багатоквартирного будинку. Справи перебували в розслідуванні в обласному управлінні і пішли до суду. Останнім часом ось таких випадків вже не траплялося. Я сподіваюся, і в майбутньому їх не буде, тому що активісти – це ті люди, які мають власним прикладом показувати громадянам, як потрібно жити за законом. От почули враз, власне, про таке собі спекулювання на активності громадській. Альоно, позначаються от такі от історії на роботі решти активістів? Звичайно, позначаються. Тому я й говорила, що є певне таке коло довіри в громадському секторі, коли ми розуміємо, з ким ми можемо співпрацювати, з ким ми не можемо співпрацювати. І ми стараємося відокремитися від таких взагалі моментів. І якщо людина має певні якісь репутаційні ризики, і в нас є певні сумніви щодо його от кришталевості, так, ми не будемо, ну, моя громадська організація і, наприклад, наша коаліція ніколи не буде співпрацювати з такими людьми. Тільки якщо такі речі починаються, ми одразу відсторонюємося і прощаємося взагалі абсолютно з такими людьми. Ви вже згадували про це, Альона, що у Хмельницькому днями презентували одразу кілька проєктів захисту активістів. З-поміж іншого, це чат-бот в Телеграмі, який оперативно надає відповіді на важливі для безпеки активістів питання. І продемонстрували, попрошу режисерів показати так, застосунок «Гаряча кнопка», який одним натиском на смартфоні надсилає геолокацію вибраним довіреним контактам. Наскільки ефективні такі програми, Альона?
Ну, я рахую, що це дуже добре, тому що я саме в цьому проєкті працювала, не тільки там в межах нашої області, ще було три області, які я покривала по моніторингу випадків. І я рахую, що колеги достатньо значну роботу зробили, тому що в них, по-перше, є ще цілий навчальний курс по захисту активістів, який пояснює, як потрібно комунікувати з правоохоронцями, як потрібно себе поводити, тому що, ну, все-таки різні випадки в нас бувають, і сьогодні нам важко довіряти правоохоронцям. І так само, коли ми займаємося якоюсь діяльністю, ми так само повідомляємо наших колег, і це тільки на словах ми можемо зробити. На сьогодні колеги втілили можливість одразу давати такі меседжі. Я скажу чесно, в журналістській роботі інколи ми так само користувалися там тими маленькими можливостями там роздачі локації, коли виходили на якісь такі завдання. Зараз у нас є така можливість комунікувати між собою за допомогою такого чат-боту. Хотілося про це поговорити детальніше, але не встигаємо. Дякую вам, що завітали, дякую за роз'яснення. Ми говорили сьогодні про те, наскільки безпечно чи небезпечно почуваються громадські активісти на Хмельниччині. Дякую всім, хто дивився і буде слухати. Гарного вечора, безпечного вечора, нехай щастить.